Тим часом в Європі не стихають пристрасті навколо Спутника. Які країни готові схвалити російську вакцину, а які категорично проти? І чому Австрія звинуватила Євросоюз у нечесному розподілі сироваток? Олена Абрамович про все докладніше. Хотіли як краще, а вийшло не так, як було обіцяно. Австрійський канцлер розкритикував Брюссель за непропорційний розподіл вакцин між країнами. За його словами, чим далі, тим більше стає очевидним, що принцип розподілу доз відповідно до кількості населення в тій чи іншій країні не працює. Нідерланди до кінця червня мають отримати не просто істотно більше доз на одиницю населення, ніж сусідня до них Німеччина, а ще й майже вдвічі більше, ніж Хорватія. Навів Себастьян Курці приклад Мальти, де встигли провакцинувати 23% населення, і Латвії з 4%. Закуповувати централізовано, а вже потім розподіляти дози між країнами-членами у Брюсселі вирішили заради збереження низької ціни та рівного доступу до сироватки для всіх держав – і багатих, і бідних. Та зрештою усе перетворилось на базар, сказав Курц. Вочевидь, хоч глави держав та урядів ухвалювали ці рішення, інша структура, так звана керівна рада з питань охорони здоров'я, уклала різні угоди з фармацевтичними компаніями, що явно суперечить домовленостям. Угоди цієї ради таємні, я їх не бачив, але все вказує на те, що мав місце якийсь базар, де були укладені додаткові угоди між державами-членами та фармацевтичними компаніями. Порівняно високі темпи імунізації в Угорщині – майже 15%. Проте там уряд використовує додаткової російську вакцину. На затвердження Європейської медичної агенції «Спутник» подали минулого тижня. І деякі європейські політики вже закликають ЄС поквапитися з її затвердженням. Такі заклики пролунали від очільника німецької землі Тюрингія, а також керівника Баварії. Нам треба пришвидшити процес затвердження інших вакцин, щоб встигнути імунізувати більше населення, аби мати вакцину. І це стосується не тільки препарату Johnson & Johnson, які щойно затвердили, але й, наприклад, Спутник, який, на мій погляд, є дуже хорошим. Необхідно діяти рішуче. Проби пришвидшитися і закупити російську вакцину до затвердження в ЄС ледь не закінчилися політичною кризою у Словаччині. Щоб зберегти коаліцію, уряду довелося відправити у відставку міністра охорони здоров'я, який схвалив «Спутник В». Тим часом Сербія, яка не входить до Євросоюзу, оголосила, що вже в травні почне виробництво російської вакцини і буде експортувати її по всій Європі. З Брюсселя Олена Абрамович. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».